Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. Не чекати епідемії. Через грип столична влада оголосила у школах карантин. Урядова арифметика. Нафта по 30, бензин дешевий. Чи є привід для оптимізму? Номінант на «Оскара» – українська документальна стрічка про Майдан в списку претендентів на почесну кінопремію. За минулу добу на неоголошеній війні з Росією на Донбасі жоден український військовий не загинув, двоє бійців отримали поранення. Неподалік Маріуполя вантажівка Збройних сил підірвалася на міні. З початку доби бойовики проросійських бандформувань майже 40 разів обстріляли наші позиції, що свідчить про певне загострення ситуації, наголошують у штабі. Насамперед на Донецькому та Артемівському напрямках. Під вогонь потрапляють наші опорні пункти в районі Пісків, Опитного, Авдіївки, Новгородського, Зайцевого та Луганського. Українські позиції обстрілюють зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Неподалік Мар'їнки українських воїнів обстрілював снайпер. По опорних пунктах села ТО біля Новгородського окупанти двічі били з 82-мм мінометів. На Маріупольському напрямку відбулось бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. В першій половині дня біля тимчасово окупованого селища Комінтернове, що у так званій «сірій зоні», була помічена нечисленна група бойовиків. Диверсанти збирались вчинити чергову збройну провокацію та пожертвувати для цього життями мешканців селища Водяне, яке розташоване неподалік. Бандити розпочали обстрілювати будівлі місцевих і перенесли вогонь на позиції одного з українських підрозділів, який виконує завдання на тому напрямку. Наші вояки дали швидку та адекватну відсіч. Нападники відступили. Усі чиновники-корупціонери мають бути покарані за всією суворістю закону. Про це мер Києва Віталій Кличко заявив під час наради з правоохоронцями. Наразі прокуратура відкрила понад 100 кримінальних справ за фактами корупційних злочинів у столиці. З подробицями Олександра Роздорожна. 200 тисяч за свято. Кримінальна справа після викритого корупційного злочину на одному зі столичних комунальних підприємств вже зрушила з місця. Конкретні результати є даного інциденту. Один чоловік задержаний і ще один чоловік об'явлений на сьогоднішній день в розіск. Це буде прекрасний урок для всіх тих, хто, у кого визникне така мисль, дуже швидко розбагатіти або нажитися на київлянах. Прокуратура звернулася з клопотанням до суду щодо самого сурового обрання запобіжного заходу, а саме тримання під вартою відносно цих правопорушників. Кримінальна справа, я думаю, в визначений законом термін, тобто в двохмісячний срок, буде направлена для розгляду по суті. Мер Києва наголосив, усі нечисті на руку чиновники мають бути покарані, а правоохоронці повинні прицікати будь-які випадки хабарництва та корупції. Если есть жалобы киевлян на поборах со стороны сотрудников КМДА, это должно быть жестко пресекаться, и все ответственные должны нести наказание по всей строгости закона. Я надеюсь, что последующие обращения киевлян о вымогательстве будут точно так же оперативно, быстро розслідуватися. За результатами аудитів через фінансові махінації на київських комунальних підприємствах правоохоронці відкрили 82 провадження на суму майже 370 мільйонів гривень. На сьогодні із цих 82 кримінальних проваджень, 5 кримінальних проваджень на суму оціночних втрат 11 мільйонів гривень закрито. По 5 кримінальних провадженнях обвинувачувальні акти передані до суду на суму оціночних втрат 10 мільйонів гривень. Загалом торік прокуратура Києва порушила 104 кримінальні справи за корупцію проти столичних чиновників. За результатами досудового розслідування кримінальних проваджень вказаної категорії, загалом до суду направлено 77 обвинувальних актів, стосовно 90 осіб вже передано до суду. Причетними до вказаної категорії злочинів є державні службовці майже всіх рангів та категорій. Віталій Кличко звернувся до киян з проханням повідомляти про всі відомі їм корупційні схеми чи вимоги отримання хабара до правоохоронців, СБУ чи на гарячу лінію міськадміністрації. Олександра Роздорожна, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Не чекаючи досягнення епідемічного порогу захворювання на грип, столична влада ухвалила з суботи, 16 січня, запровадити карантин в закладах освіти і ввести обмеження на проведення публічних заходів у Києві. Про це міський голова Віталій Кличко заявив під час наради із заступниками та керівниками профільних департаментів щодо ситуації з сезонними захворюваннями на грип та ГРВІ.
Мер наголосив, що це превентивний захід з огляду на динаміку зростання кількості хворих. Віталій Кличко додав, що Київ повністю забезпечений противірусними засобами, які були закуплені, зокрема, і на зекономлені за результатами бюджетного року кошти. Мер також звернувся до власників аптечних мереж столиці, аби ті не піднімали ціни на противірусні ліки та імуностимулюючі засоби і вітаміни. Карантин триватиме до покращення епідеміологічної ситуації у місті. Самовільне встановлення акумулятора та під'єднання до нього спричинило вчорашню пожежу у знеструмленому незаконному МАФі у вестибюлі станції Дружби народів. Через це пасажирів евакуювали, а станцію закрили на 2 години. Відтепер метрополітен жорстко боротиметься із кіосками нелегалами, через які пасажири наражаються на небезпеку, заявили керівники підприємства і міста. Про пожежу на станції метро Дружби народів нині нагадує лише в'їдливий запах та обгорілий МАФ обабіч ескалатора. Це він незаконно встановлений і став причиною надзвичайної ситуації. Власник кіоска намагався забезпечити його електрикою за допомогою акумулятора та підручних засобів. Причиной пожара является короткое замыкание, использование аккумуляторов и перегрузка сети, в данном случае использование выпрямителей, усилителей тока. Все это привело, самодельные конструкции привели к тому, что у нас произошло возгорание, так как это обувная мастерская, то здесь и были и клей, и обувь, все это начало гореть. Метрополітенівці та рятувальники спрацювали оперативно, загасили вогонь та зробили вентиляцію станції, аби позбутися сильного задимлення. Слава Богу, обошлось без жертв. Но был нанесен колоссальный ущерб предприятию. Станция закрыта была практически на 2 часа. Неудобство для пасажирів, виведений з строя перший ескалатор, який до сих пор не відремонтирован. Зараз у метрополітені підраховують, скільки ж знадобиться грошей для ремонту ескалатора, бо його електрообладнання зіпсоване водою, а також збитки від 2-годинного простоювання станції. Однак найстрашніше у цій ситуації – загроза життю пасажирів, яку несуть ось такі незаконні мафи. Їх у підземці нарахували 154. З ними метрополітенівці намагалися боротися, вимкнули електрику тим, у кого добіг кінця термін оренди, та звернулися до суду. Наше предприятие подало в суд на все объекты аренды, которые не соответствуют нормам пожарной безопасности. Но, к сожалению, суды искусственно затягиваются. Больше полугода мы не можем получить решение на демонтаж объектов аренды, которые несут потенциальную угрозу для наших пассажиров. Не дав результатів і демонтаж МАФів, розпочатий влітку. Тоді підприємці перекривали центральні столичні дороги та пікетували КМДА. І це незважаючи на те, що схожа пожежа була на станції Позняки. Тоді також обійшлося без жертв, а для ремонту довелося на 2 тижні закрити один із виходів підземки. Однак підприємці не готові залишати свої насиджені місця у метрополітені. По нашому відділенню, це провокація сугубо для того, щоб демонтувати всі кіоски в метрополітені. Між прочим, це 5 тисяч робочих місць, які лишаться. Проте безпека пасажирів – це найголовніше, наголошують у метрополітені та міськадміністрації. Тому знову почнуть прибирати кіоски, які порушують правила пожежної безпеки. Учитывая ситуацию, которая складывается, мы вынуждены принимать нестандартные решения и совместно с силами МЧС, полиции города Киева очищать метрополітен від об'єктів, які несуть потенціальну загрозу для наших пасажирів. Світлана Жайрнок, Олексій Бережний, телеканал Київ. Сьогодні, 14 січня, у Лук'янівському СІЗО знову помер в'язень. Подробиці поки що невідомі. Керівництво пенітенціарної служби відмовилося коментувати обставини трагедії. Лише зазначили, що ведуться слідчі дії. Подробиці будуть після проведення експертизи, повідомляє видання «Вечірній Київ». Недалеко від станції метро Деміївська у Києві сталася велика ДТП, в результаті якої розбиті 5 авто. Аварія трапилася сьогодні близько 19-ї вечора на проспекті Лобановського, повідомляє ДТП «Київ.UA». П'яний водій «Опеля», рухаючись в бік автовокзалу, на повному ходу врізався в автомобілі «Шевроле» та «БМВ», що стояли на світлофорі. Останній, у свою чергу, штовхнув «Нісан» і «Інфініті», які стояли попереду. 3 автівки з 5 отримали значні пошкодження. Сайт ДТП.UA зазначає, що в аварії постраждали 3 людей. П'яний водій, відбувся травмою обличчя, 14-річна дівчинка, закрита черепно-мозкова травма і чоловік. На місці події працювали 3 бригади швидкої допомоги і патрулі поліції. Вартість бензину на АЗС в Україні не може відповідати вартості нафти у світі. За словами фахівців, важливими складовими у ціноутворенні палива є податки та курс валюти. Про ситуацію на вітчизняному паливному ринку у сюжеті Вадима Ярошенка. З
Если сегодняшняя цена на нефть, то сегодняшняя цена должна отобраться на нефть в стоимости бензина. Это дешевле намного должно быть. В мире упало, у нас не упало. И вряд ли упадет. Я не думаю, не верю в то, что пересмотрят в сторону уменьшения. Ну, конечно, должны быть меньше. Нефть же подешевела, а цены на бензин не падают. Они, конечно, немножко большие. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы он немножко упал еще пониже. Ціни на нафту в світі знизилися в рази. Втім, український споживач купує бензин не на світовому ринку, а на вітчизняних АЗС, зазначають експерти. І пояснюють, що ціноутворення на паливному ринку залежить від низки факторів. Зокрема, це податки. З 1 січня акцизи на паливо зросли на 13%. І нині податки та акцизний збір займають половину вартості у ціні літра бензину. І близько 40% – це сама нафта. Ми маємо що? Ми маємо те, що ціни на нафту знизились, а податки виросли. І тому зберігається отакий баланс. Тобто я вам можу сказати, що якщо б не це підвищення податків, ми сьогодні мали б ціни десь на гривню нижче, ніж у грудні. Але оцей цей грудневий потенціал, він був, по суті, з'їдений оцим підвищенням податків. На сьогодні маємо унікальну ситуацію, вперше за всю історію незалежності України, що сума податків в вартості одного літра бензину більше, ніж вартість самого бензину і витрати операторів на обслуговування цього бензину. Більше того, податки нараховуються в валюті, яка не має ходження по Україні, і потім перераховуються на гривню. Тобто уряд себе убезпечив від інфляційних процесів. Впливає на формування вартості палива і курс валюти, а він в країні нестабільний. Фахівці розповідають, паливний ринок чутливий до будь-яких коливань. Що таке курс валюти для пального? Це кожна копійка в курсі, це копійка у собівартості нафтопродуктів. Тому що паливо – це майже 100% валютний товар. Чому? Тому що оті 40% нафтових – це сплачується в доларах, тому що за імпортом, да, купуємо. 45% – це податки українські, які чомусь встановлені в євро урядом. Загалом за останні роки ціни на нафтопродукти в Україні зменшилися до рівня деяких країн Європи. Але це відбулося в доларовому еквіваленті, тому суттєвих змін українці не відчули. Сьогодні купівельна спроможність населення впала в 3,5 рази. Розумієте? А бензин підвищився менше, ніж удвічі в гривневому еквіваленті. То про що йде мова? Сьогодні в доларовому еквіваленті бензин коштує менше 80 центів за літр. Такої ціни в Європі взагалі не існує. Експерти наголошують, що вартість палива в країні можна було змінити, а різницю, що відчули споживачі, спершу треба зміцнити гривню. Якщо держава хоче дійсно впливати на ціни на нафтопродукти, то вона має якимось чином поставити собі за мету стабілізацію курсу нашої валюти, а краще навіть зміцнення грошової одиниці, тому що без цієї умови жодне падіння цін на нафту, воно, на жаль, ефекту суттєвого не створюватиме і не створить. За словами фахівців, про відчутні позитивні зміни говорити зарано. Вони відбудуться лише в тому випадку, якщо сприятлива тенденція на зовнішньому та внутрішньому ринках збережеться надалі. Вадим Ярошенко, Андрій Гегеля, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Українським дітям зі Сходу небайдужі німці передали гроші, зібрані під час новорічних свят у Берліні. Такий подарунок дітлахам урочисто вручили гості з Німеччини, які завітали до різдвяного містечка у столиці. Яскрава ялинка, жива музика та танці, затишні будиночки та численні ліхтарики та гірлянди. Вже другий рік поспіль новорічний ярмарок на Софійській площі нічим не відрізнити від кращих європейських. В кінці минулого року були в Берліні. Також на відкритті різдвяного ярмарку в Шарлоттенбурзі, який один із найбільших в Німеччині, ми спробуємо взяти кращі традиції, а також була представлена і український павільйон, де були представлені і наші іграшки. В тому, що різдвяне містечко у Києві, яке відвідали 2 мільйони людей, вже наступного року зрівняється із найбільшими німецькими, переконані навіть самі гості із Берліну. Аби поділитись досвідом та обмінятись кращими культурними традиціями, спільно зі столичною владою впроваджують новий проект. Цей проект називається «Київ міць Берлін» саме тому, що Київ та Берлін – це європейські партнери. Вже протягом 5 років ми запрошуємо з України до Берліна янголів світла, які символізують мир та порозуміння між нашими країнами. І це не лише на словах. Усі благодійні кошти, зібрані під час різдвяного ярмарку у Берліні, небайдужі німці передали діткам з Донбасу. Ми приїхали дві жінки з зони конфлікту, троє дітей і два чемодани.
и нас приняли, и помогли. И мы вместе с вами за эти полтора года помогли более 30 тысячам переселенцам. Большое спасибо Киевской мирской державной администрации за поддержку. І також виражаємо благодарність німецькому народу. Це був маленький подарунок, 5 тисяч євро для дітей Донбасу. Також наші німецькі друзі привезли зараз Київ. І впевнений в тому, що ті діти, які очікують дива, повинні також отримувати гарний настрій. А в німецькому павільйоні, де відтепер усі охочі можуть скуштувати смачні ковбаски з Берліна, усі виручені під час свят гроші передадуть українські малечі з дитячого будинку. Олександра Роздорожна, Сергій Савчук. Чух телеканал Київ. Фільм про Майдан «Зима у вогні» номінована на Оскар. Про це повідомляється на сайті кінопремія. Стрічка змагатиметься за нагороду в номінації «Документальний фільм». Список номінантів оголосили сьогодні в Лос-Анджелесі режисери Гільєрмо Дель Торо і Енг Лі. Повний список опублікований на офіційному сайті Оскара. Переможці стануть відомі 28 лютого. «Зима у вогні» розповідає про події в Києві взимку 2013-2014 років. В основі фільму – зйомки 28 операторів-аматорів першими. Фільм побачили сім'ї героїв Небесної Сотні на День Незалежності. І на цьому в мене все. Бережіть себе. І нехай всі новини будуть добрими. Вітаю до вашої уваги новини спорту. Київський «Динамо» продовжує втягуватися в міжсезонну підготовку в іспанській Андалусії. Робота команди проходить у режимі двох тренувань щодня – ранкового і вечірнього. Зокрема, на вечірніх заняттях пріоритет надається вправам на підвищення контролю м'яча. Напередодні до кожного гравця під'єднали спеціальні датчики. Завдяки їм наукова група і тренерський штаб «Динамо» можуть у режимі реального часу відстежувати пульс кожного футболіста, а також дистанцію, яку він набігав за тренування. На вечірньому занятті футболісти працювали також і без м'ячів, виконуючи біг у заданому темпі двома групами. Нагадаємо, перший контрольний матч у цьому році підопічні Сергія Риброва проведуть найближчої суботи з дрезденським «Динамо». Головний тренер Дніпра Мирон Маркевич, окрім футбольної майстерності, володіє і поставленим баскетбольним кітком. Під час виставкового матчу між двома Дніпрами – волейбольним і футбольним – Мирон Богданович ефектно поклав м'яча у кошик суперника неймовірним триочковим кітком здалеку. Скупий, як правило, на прояв емоцій, Маркевич не зрадив своїм принципам і цього разу. Втім, хвилю піднесених емоцій на трибунах здійняв. Впевненою перемогою над Кіпром завершила домашню частину відбіркового турніру Чемпіонату світу 2017 чоловіча збірна України з гандболу. На жаль, шансів на вихід до плей-офф відбору в українців вже не було. Єдину путівку туди від нашого квартету достроково здобула Латвія. Скоріше за все, саме через це у першому таймі наша команда була невпевненою. Але після перерви все стало на свої місця. Українці розігралися. Вразити ворота суперника кидком через весь майданчик вдалося навіть нашому голкіперу Вадиму Бражнику. У підсумку 31-19 і вихід на друге місце. Попереду завершальна гра турніру у гостях з латвійцями. А також серйозні санкції проти гравців, які відмовилися прибути у розташування нашої збірної, що помітно її ослабило у турнірі. Будет дисквалификация европейская на всех уровнях. По поводу выхода из ситуации критического, я вам скажу откровенно. Молодежь есть, не все так плачевно. Поэтому мы будем искать альтернативу только в молодежи. Пусть это будет молодежь даже 18 лет, но которая даст результат через 2 года. Мы, конечно, были расстроены, но тем не менее мы сами виноваты, что грекам проиграли дома. Но мы не ослабли духом. Надо играть, побеждать. Даже если нет шанса выходить из группы, все равно мы выходили только на победу. На поле выходили, чтобы побеждать. На цьому все. Будьте здорові.